У Дніпрі ранок понеділка розпочався зі смертельної ДТП. На виїзді з міста на вулиці Яснополянській лобом у лоб зіткнулися автомобілі Джилі та Тойота. Від потужного удару легковики розлетілися в різні сторони, а власника Джилі затиснуло всередині. Щодо приїзду швидкої від отриманих травм, серце чоловіка зупинилося. Його тіло з понівеченого салону вирізали надзвичайники. Ступінь провини кожного з учасників кривавої аварії мають встановити слідчі.